Знаєш, гуляючи нашим містом, я зауважив, як багато невідомих нам людей залишають гарні малюнки на стінах будівель. Я з тобою не зовсім згодна. Ти бачив, як дивно розписані фасади наших будівель? А вже ж я все це бачив, але все ж таки. І не треба заточувати свою увагу на якихось не зовсім приємних та незрозумілих надписах на стінах. Отже, давай дізнаємося, як люди реагують на мурали і графіті у нашому місті. За діло! Як ви ставитесь до графіті на стінах нашого міста? Отрицательно. Є графіті, які реально виглядять красиво, на них можна посмотреть, знаєш. Вони украшають город. Є, звісно, там, типа надписи, наркоканав і так далі, їх треба убирати і наказувати людей, які цим займаються. Це псує зовнішній вигляд місця і мені не подобається. Графіті потрібно малювати не на державних будівлях і не на будівлях мистецтва. А так взагалі графіті – це круто. Якщо це просто нецензурні слова або продажа наркотиків, це печально. А, допустимо, красиве – це норма. Дуже позитивне, бо це прикрашає наше навколишнє майбуття. Как молодежное движение, это отличная вещь. Лучше пусть будет граффити, чем просто обшарпанные стены. Ну, я думаю, что его нельзя запрещать и отменять. И я думаю, что нужно с этими художниками сотрудничать. Там среди них много талантливых. Чи пробовали вы малювати на стенах? Не пробовал. А хотели бы? Нет, я малювати не умею. Ну, и когда-то я был молодой, что я только не делал, и на стенах тоже. Но в основном, конечно, на асфальте в классике. Не пробовал. Тільки на партах в школі. А чи вважаєте, що було б добре виділити окремі місця для того, щоб можна було саме там малювати графіті різного характеру? Да, це інтересна задумка. Навіть ті ж галереї на старих заброшках облагородити можна було б зробити. Да, і пускай це будуть якісь заброшені старі участки, які можна привести в порядок. Думаю, це було б і цікавіше молоді, і інші люди не сварилися через будь-які різні малюнки. В спеціально відведених містах молоді люди могли б прийти і просто нарисувати те, що вони хочуть нарисувати. Не где-нибудь на стіні, на заборі, або на якому-нибудь об'єкті, да, на пам'ятнику. А от щоб було місце для того, щоб можна було б виразити своє творчество. Обоюдная какая-то работа должна быть совместная художников и тех вот, ну, архитектора или от архитектора из их ведомства кого-то выделить. А если брать до уваги мурали, какие гарні тематичні малюнки на стінах домівок? Мурали подобаються. Це гарно і, ну, краще, ніж було б графіті на будинку. Так, ну, знаете, я считаю, что надо, чтобы власть города виділили якісь определені місця для цього, от і все. Гарні мурали, якщо вони будуть прикрашати наше місто, то туристам буде дуже цікаво оглядати ці графіті. Красиво це оживляє город. Також, к примеру, на Кротова є заброшка, стара больниця. Там теж дуже багато красивих графіті, які рисують реально вмілі люди, але просто город, я считаю, старое правительство наше не готово к тому, чтобы разрисовывать красиво дома, здания, особенно старые, особенно панельки. Это прекрасно, потому что в наше время сейчас очень часто попытаются муралы, которые пробуждают в людях патриотизм, самые высокие чувства, которые могут быть, там, любовь к родине, к матери. Мурали та графіті – види сучасного вуличного мистецтва. Мурали – кольорові настінні розписи на забудовах у житлових масивах, які перетворюють сіре місто на мальовничу територію та нагадують виставку сучасного мистецтва. Вони приманюють, мотивують, відкривають очі. Багато з них мають довгу та цікаву історію. Графіті – це написи або малюнки на фасадах будинків, парканах чи інших об'єктах вулиць. Вони дуже гарні, сміливі, цікаві й тематичні. На відміну від муралів, графіті – це творчість невідомих нам митців, які знаходять неймовірні місця для того, щоб залишити свій автограф. На жаль, на стінах іноді можна бачити дивні написи, які часом викликають негативні емоції у перехожих. Деякі знаки носять далеко на художній характер і сильно псують обличчя Дніпра.
Сподіваємося, що таких написів буде ставати все менше, а місцева влада запропонує графітистам місця, де вони зможуть відточувати свою майстерність. Тож, ми чекаємо на нові шедеври вуличних художників.